Міністерство оборони розслідує постачання до війська неякісних мін. Там, кажуть, натепер призупинили використання зазначених партій боєприпасів у силах оборони. Також їхню видачу в бойові підрозділи. За попереднім розслідуванням міжвідомчої комісії причинами дефектів можуть бути неякісні порохові заряди або порушення умов зберігання боєприпасів. У зв'язку з цим ДБР порушило кримінальну справу. У той же час, за словами «Слуги народу» і члена комітету з нацбезпеки Федора Маніславського, всі міни з партії були відкликані на завод, і виробник зобов'язався найближчим часом поставити нові міни замість вилучених. І вони пройдуть ретельне додаткове обстеження. Була утворена міжвідомча комісія, до якої увійшли представники Міноборони, Мінстратехпрому, представники складових сектору безпеки і оборони. Комісія з'ясувала причини. До Комітету з питань нацбезпеки і розвитку надіслано відповідний звіт цієї комісії. Я не можу розголошувати деталі, але загалом з'ясовано, що головними причинами є зниження температури і підвищена вологість. В умовах сухої погоди ці міни не давали жодних збоїв. Я не буду назвати кількість мін, це всі міни тієї партії, яка мала місце нештатного спрацювання. Кількість – це закрита інформація. Підприємство уже виконує зобов'язання щодо заміни цих мін. Владе, одразу до вас звернусь з запитанням. З одного боку, ми розуміємо, що ми відновили там виробництво, так? Можна ж так говорити. Так. З іншого боку, хтось каже, ну таке буває. Відновили виробництво десь на лінії, можливо, там якийсь стався збій. Можливо, це дійсно чиясь тотальна відповідальність. Версії можуть бути різні. Вам достатньо пояснень від пана Маніславського з іншого боку? Я думаю, що народний депутат дещо не договорює. Чому? Тому що є відповідні фахівці, воєнприйомки, які мають досліджувати якість тієї продукції, яка відпускається з заводів, виробників і відправляється до Міністерства оборони, а далі до Збройних сил нашої країни. Очевидно, що є відповідні дослідницькі та експертні структури, які слідкують за якістю тієї продукції, яка виготовляється підприємством Українського оборонно-промислового комплексу. Де їх відповідальність? Де їх діяльність відповідним чином? Чи все ж таки ми маємо факт бездіяльності? А тут має наступати вже кримінальна відповідальність. Сподіваюся, що ДБР проведе ретельне дослідження цієї історії, бо коли починаємо ми нарікати на погодні умови, не з того боку сонця стало, чи якось поза планом пішов дощ, то мені здається, що тут є певні маніпуляції. Але знову ж таки, залишимо це на відповідальності Державного бюро розслідування, яке має належним чином провести дослідження і встановити ступінь вини чи безвиновності тих чи інших посадових осіб, які мали би контролювати якість тієї продукції, яка де-факто не працює. В мережі інтернету є чисельні фото та відеопідтвердження того факту, що міни, які мали би працювати по ворогу, насправді створювали загрозу для життя наших операторів, наших мінометних розрахунків. Ну, дивіться, Владиславе, поїздка вкрай важлива, більш ніж важлива, але ми пам'ятаємо, від чого залежить і в чому суть процесу там та передання тих чи інших видів озброєнь в Південній Кореї, як вони підходять до цього питання і на якому там законодавчому рівні в них це все вирішується. То чи такі поїздки посприяють, звісно ж, тому, аби ми налагодили цю співпрацю і в нашому воєнно-промисловому комплексу? Я не проти зустрічей на рівні глав Міністерства оборони. Звісно ж, що не всі тематики і питання, які будуть обговорюватись, відомі всім нам, і вони є в відкритому там інформаційному просторі. Але зважаючи на вище перераховані мною фактори, Влади, чи може бути досягнено цього успіху, чи все ж на прийняття рішення Південною Кореєю впливає ситуація на фронті, зокрема і присутність північнокорейських військових, і поява інформації про те, що їхня кількість може збільшитись, і взагалі роль, ключову роль, одну з ключових ролей в підтримці країни-терориста Північної Кореї? Я маю відкрити нашу аудиторію деякі такі залаштункові таємниці процесів, які передують, перш ніж вищі державні посадові особи відправляються на перемовини. Зазвичай до того певний проміжок часу працюють технічні групи, які опрацьовують всі питання, які мають погодитись вже на вищому військовому або політичному рівні. І звісно, що ті державні посадові особи, які готували візит міністра Умерова, вони знають в деталях, про що вдасться домовитись і про які угоди може йтись. Звісно, що ця вся інформація є замінені залаштунковою і закритою для широкого загалу. І я напевнений, тут я з вами абсолютно згодний, що за підсумком цього візиту ми будемо знати все і вся щодо тих угод, які було досягнуто. Чому? Тому що уряд Південної Кореї займає досить обережну позицію щодо поставки озброєння та військової техніки для потреб українського війська. Зараз, де-факто, ми не маємо прямих поставок, лише через треті країни світу ми отримуємо артилерійські боєприпаси, але ця допомога є дуже важливою. Чи можлива трансформація сприйняття чи долучення військової промисловості Південної Кореї після тих фактів, які стали відомими? Це і передача великої кількості артилерії та боєприпасів до них з боку Пхеньяна, і відправка експедиційного корпусу чисельністю до 12 тисяч військовослужбовців північно-корейської армії. Такий варіант виключати не можна. До того ж, ми бачимо, що ключовий хедлайнер цивілізованого світу Сполучених Штатів, вони змінили докорінно свою позицію щодо надання нам певних дозволів та ракет для ударів по території Російської Федерації. Але я думаю, що варто дочекатися офіційних релізів. Надто багато питань можуть бути такими, що впливатимуть на фінальне комунікацію, резюмуючи частину тих угод, заради яких відправився в іншу частину планети міністр Умеров. В будь-якому разі, така колаборація з Сеулом для нас була надзвичайно корисною. Чому? Армія Південної Кореї є п'ятою за місцю у світі. Це загальновідома інформація, багато інститутів дослідження військових справ на це натякає. До того ж, оборонна промисловість цієї корейської країни посідає 8-му сходинку серед ключових експортерів озброєння та військової техніки. До того ж, їх техніка є надзвичайно ефективною, потужною. Не дарма наші західні друзі та партнери поляки активно переозброюють своє військо саме технікою та озброєнням, яку постачає Південна Корея. Сподіваюсь, що добрі звістки для нас будуть. Якими вони будуть, звісно, що першим джерелом буде міністр Умєров. І сподіваюсь, що все ж таки нам вдасться. Чи вже вдалося знайти ті самі аргументи, які будуть сприяти посиленню нашої інтеграції і взаємодії саме з світськими друзями та партнерами? Бо це надзвичайно важливо, особливо на тлі того, що немає чіткого розуміння, наскільки буде змістовною та масштабною підтримка наших американських партнерів після того, як в ключове головне крісло Сполучених Штатів Америки сяде Дональд Трамп. Коли ви сказали про Південну Корею, п'ята за найпотужністю, я згадую початок незалежності України, якщо я хіба тільки з економікою не плутаю, але наша армія тоді, з точки зору озброєнь, видів озброєнь і того, що було, здається, також в топ-5 світу входила. Понад 800 тисяч особового складу і фактично вся компонента авіації, артилерії, бронетехніки, відповідні склади, бази, арсенали наповнені вщент тими самими боєприпасами тих самих угрупувань військ ще радянської армії, які знаходились на території Німеччини, Угорщини, Чехії, Словакії, частково Румунії. Все це військове майно, остаткування вивозилось і розміщувалось саме на базах, арсеналах та складах на території саме нашої країни. Я дякую вам за поточнення влади, тому що от я зараз деякі види озброєнь назву тих років. Х-55, Ту-160. І ви розумієте, про яке розслідування я зараз і матеріал, який був вчора опублікований, йдеться. Зокрема, схем про літаки Ту-160, якими Російська Федерація обстрілює зараз під час повномасштабного вторгнення територію України. Ця інформація, ну і схеми не єдині, хто про це говорив, і в принципі ми це розуміємо. Ті борти Ту-160 отримали там інші пропагандистські імена, але і з одного з бортів там Дніпро було обстріляне і так далі. От просто скажіть, які висновки ми маємо з цього зробити, тому що зрозуміло, що вже там те, що було порізано, а те, що і віддавалось в рахунок оплати за газ, ну вже ж цього не повернути. Але висновки, от про це хочеться. Висновки, як на мене, дуже очевидні та наочні, бо гуляючи з собакою, а я живу в передмісті Києва, я час від часу знаходжу уламки ракети Х-55, яка минулого року впала, скажімо так. Не кажіть, де, добре. в передмісті Києва, спричинивши чимале руйнування. Скління, кілька автівок було знищено, маю пошкодило вибуховою хвилі. І це була ракета Х-55 без бойової частини. Навіть важко уявити, які були жахливі наслідки, якби там містилась бойова частина. Фактично та сама Х-55, яку свого часу уряд України передав в рамках газової угоди для отримання відповідної знижки на російський газ. Звісно, що абсолютно недалеглядна, абсолютно нераціональна позиція і нині нам відгикується і досить серйозно. Адже ворог зараз почав дедалі активніше використовувати ті самі літаки Ту-160, ну а про ракети Х-55 і Х-550 годі і казати. Свого часу саме вони були ключовим елементом впливу на всю нашу інфраструктуру, включаючи західні регіони. Бо саме цими ракетами ворог цілив по важливих цілях, зокрема, критична енергетична інфраструктура нашої країни. Чи буде відповідне дослідження цих процесів, чи будуть відповідне рішення суду іменем України, я маю абсолютно ґрунтовний сумнів, бо на моїй пам'яті немає жодних вироків, які б мали б довести до абсолютно логічного фіналу оцінку дій чи бездіяльності тих чи інших політичних чи військово-посадових осіб. На превеликий жаль, це така наша реальність. І тут ми знову стикаємося з історією. Ми всі прагнемо стати частиною Європейського Союзу та Північно-Атлантичного Альянсу. Але ж один з елементів, який є надважливим саме в діяльності функціонування армії, які є членами Північно-Атлантичного Альянсу, це так званий постопераційний розбір. Тобто дослідження всіх процесів пов'язаних з організацією, ведення бойових дій, що було зроблено добре, що не надто добре. І вивчення всіх цих аспектів має переконати учасників, що те, що недобре, ті речі треба викорінювати і в перспективі їх жодним чином не реалізовувати. На превеликий жаль, ми досі не сформували ту саму культуру постопераційного розбору, тому і наступаємо на ті ж самі граблі, втрачаючи наші землі, інші ресурси, втрачаючи життя та здоров'я наших воїнів.